У Франції сотні пожежників борються із першою великою пожежею цього року, що охопила лісові масиви біля південного кордону з Іспанією. Вогонь спалахнув напередодні і поширився на сотні гектарів між містами Баньюль-Сюрмер і Сербер на узбережжі Середземного моря. Полум'я перекинулось також через кордон на територію Іспанії. Вогонь підбирається до каталонського міста Портбоу, що на кордоні з Францією. Лісова пожежа почалась на французькій території, а в неділю перекинулася на Іспанію. Жителі кількох ферм мусили евакуюватися. Повідомлень про загиблих чи постраждалих немає. За даними іспанських медіа, по обидва боки кордону вже вигоріло щонайменше 750 гектарів землі. У зоні лиха призупинено залізничне сполучення, також перекрито автодороги. Вогонь гасить понад 350 рятувальників. Влада Каталонії відправила 9 пожежних бригад на допомогу французьким колегам. Водночас ще одна пожежа спалахнула на узбережжі Середземного моря. Вона загрожує французькому місту. Для гасіння спрямовано сотні працівників екстрених служб. Минулого літа Європа пережила аномально спекотну та посушливу погоду. Це призвело до лісових пожеж у багатьох країнах. Найбільше постраждала Греція, Португалія, Франція та Іспанія. Згоріли десятки тисяч гектарів лісу. Після літньої посухи рясні опади не прийшли. Як наслідок, у Франції та Іспанії пожежі тривали всю зиму. Французька влада попередила громадян, що цього літа посуха може бути ще більшою. Раніше вона запровадила обмеження на споживання води в 4 департаментах, що на півдні країни. Такі заходи можуть зачепити й інші регіони Франції.